Ігор Коломойський – український олігарх при владі. Губернатор Дніпропетровщини – власник потужного медіахолдингу, одного з найбільших українських банків «Приват», авіакомпанії, міжнародні українські авіалінії, нафтопереробних заводів та мережі автозаправок. Людина, що має величезний вплив на політику та економіку країни. Багато хто вважає, що саме завдяки репутації та діям Коломойського Україна утримала Дніпропетровщину від захоплення влади бойовиками-сепаратистами. Та чи настільки він однозначно позитивний персонаж, коли мова йде про заробляння грошей його бізнес-імперії за рахунок держави? Де для Коломойського закінчується патріотизм та починається виключно бізнес-інтерес? Одним з тих, хто системно доводить, що олігарх Коломойський часом діє в інтересах свого бізнесу у збиток державі, є народний депутат, колишній журналіст Сергій Лещенко. Ці двоє днями зустрілись у парламенті на засіданні комісії з питань приватизації, яке ніде не було анонсовано. Журналісти нашої програми були єдиною знімальною групою, що потрапила на засідання. Ексклюзивний відеорепортаж Сергія Андрушка. Це неанонсоване засідання спецкомісії Верховної Ради з питань приватизації. Сюди, в будинок на вулиці Банковій, прийшов олігарх та губернатор Ігор Коломойський. Председатель Дніпропетровської обласної адміністрації Коломойський Ігор Валерійович. Ігор Коломойський – очільник Дніпропетровської області, ще власник групи «1 плюс 1 медіа», куди входить 7 телеканалів, співвласник групи «Приват», куди входить низка підприємств. Ще співвласник «Приватбанку». З офіційної біографії пана Коломойського, розміщеної на сайті Дніпропетровської обладміністрації, згадок про його власність немає. Більше того, відсутня будь-яка інформація, чим саме займався чиновник з 2010 по 2014 роки. Ще нам раніше вдалося з'ясувати, що він має потрійне громадянство. Если вы настоящая радио «Свобода»? Так. А, ну, можете просто коротко. Это же мы с вами про паспорта? Да. Кроме украинского? Да. Израильский и кипрский. У вас есть? Да. А насколько это відповідає чинному? А в Конституции написано, что запрещено двойное гражданство. Ну, то, а если вы маете... Тройное не запрещено. Засідання депутатської комісії за участі Ігоря Коломойського намагалися провести без участі журналістів та громадськості. Зверніть увагу, як реагують депутати на появу знімальної групи «Схем». Слава Богу, що буде все ж таки знято. Якось так було переписано, що буде, ще не до кінця це питання визначено. Ви не готові будете якось донести до громадськості думку, що не повідомляють про такі можливі засідання? До речі, депутатський запит готовий, щоб пожити на дованках, на кого покладений обов'язок. Очільник секретаріату Олександр Матвійчук двічі підходив, щоб повідомити цей захід не для журналістів. Ми прес-у приглашати не планували. Чому? Це відкрите засідання. Чому? Ви рішаєте за голову, так? Да? А ви голова? Ні, я завідувач секретаріату. Мені було доручення. Якщо так будете вести себе, ми напишемо то саме, доручення на вас, на ту саме прес-службу. Так же не можна. Чого? Що ми прийшли на відкрите засідання? А хто вам сказав, що ми відкриті? Откуда ви свідомі, що ми відкриті? Ну, прес-службі є наша заявка? Ні, прес-службі є наша заявка? Почекайте. Ви ж прийняли, Рада прийняла рішення, що не всі журналісти, російських не пускати. Ми повинні ми українські журналісти. Ні, я поздравляю. Зрештою, знімати дозволили. Очільник спецкомісії з питань приватизації Верховної Ради Борис Філатов, донедавна заступник пана Коломойського, як голови Дніпропетровської обласної адміністрації. Председатель Дніпропетровської обласної адміністрації Коломойський Ігор Валерійович. Спочатку комісія поговорила про свій план роботи. Місяць має у нас в основному направлен на виїзні засідання комісії в місті Одесі. Посмотрим руїни Центральної, друзі. Решта часу – головно виступ Коломойського. Спочатку він уточнив, чи записують його журналісти. Борис Альбертович, господин зі «Свободи» поставив диктофончик. Це нормально? Ми не можемо записати. Ні, я не запис вважається офіційно вже? Так, запис вважається у нас офіційно. У нас засідання відкрите для преси. Я просто, щоб тоді фільтрувати. Його головна пропозиція – повернути до власності держави «Укрутпром»,
та низку інших раніше приватизованих підприємств. Спасибо за приглашение. Я очень ждал этой встречи. Очень ждал, когда сформируется наконец ваша комиссия по приватизации, потому как начиная со времени Майдана, когда на нем первый раз прозвучало о том, что все незаконно украденное с 2010 до 2014 года за время правления Януковича будет возвращено в державу. Вот. Но как-то мне пришел в голову вопрос, а почему именно за время правления Януковича с 10 по 14, а до этого? Утверждаю следующее, что это приватизация, принятие этого закона об особенностях приватизации Укрпрома изначально было заведомо замыслено для того, чтобы ограничить круг участников будущей возможной приватизации и для того, чтобы это попало в определенные руки. Причем, как ни парадоксально, придумывали это одни, а попало это в руки других. У нас в приватизации участвуют все, покупают все Ахметов, типа того. Вот. Но воспользовались совершенно другие люди, в число которых входил и я. Об'єднання під назвою «Укрутпром» приватизували спеціальним законом часи президента Кучми. Тоді до «Укрутпрому» входили з десяток підприємств. Серед прізвищ кінцевих приватних власників – Ахметов, Новинський, Коломойський. За одне з підприємств і досі точиться судова тяганина між олігархом, зятем, екс-президента Кучми Віктором Підчуком та Ігорем Коломойським у лондонському суді. Когда, естественно, Пинчук дошел до того, чтобы с помощью английского правосудия начинать вымогать взятки, продолжать вымогать взятки для Кучмы, то есть он пробовал с нас вымогать это дело с помощью минресурса, которым владел Кучма, там с августа по декабрь 2004 года, потом с декабря 2004 там до какого-то периода он помощью там разных криминальных структур, элементов пытался этим заниматься, ничего не получилось, а потом в итоге он пошел в английский суд. Депутат Сергій Лещенко, колишній журналіст, у Коломойського уточнив про хабар, який він давав. Кожен місяць, починає з февраля 2003 року і по ноябрь 2004 року, він, Пінчук, отримав на своїй компанії 5 мільйонів доларів. Є підписано його рукою соглашення. 110 мільйонів доларів, 22 місяці. От кого? От вас? От нас, так. Да. За що? За те, що вони не препятствували нам. Находиться, воспользоваться нашими правами акционера в Укрнафте. Потому что до этого мы добраться до управления, получить места в наблюдательном совете, в правлении, мы не могли. И потом он, была история, он пришел и сказал, ходите в Укрнафту, вот такая такса, можете попасть туда. А вы готовы подать про це? Да я уже в английском суде. Мы, да, готов, но у меня не принимают. Готов. Ігор Коломойський згодом нагадав, що за останній рік загинули два колишні голови фонду держмайна, які знали багато інформації про приватизацію. Вот эти тенденции, которые произошли с Семенюк и Щечетовым, я, например, не считаю, пусть там милиция расследует, но я считаю, что минимум там доведение до самоубийства. Тому що вони якраз знали всі секрети приватизації. «Укрнафта» належить державі та групі «Приват», яким, зокрема, володіє Ігор Коломойський. Далі дискусія між депутатом Сергієм Лещенком та Ігорем Коломойським. Як вам ідея, якщо ми створимо слідчу комісію? Шикарно. Я буду давати показання. По «Укрутпрому» і «Укрнафті» одновременно. Да, от я буду тільки за. Що предметом виділи? Ну ви ж не создадите. Вам позвонить хтось і скаже, що не можна. Після засідання ми запитали у пана Коломойського, чи є у нього спільний бізнес з одним із депутатів Народного фронту, другом та однокурсником прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Іванчук, да. Є вашим партнером по бізнесу? Ну, скажем так, опосредованно, не напрямую. Ну, тобто, як? Поясните. Ну, є там некое предприятие, в котором у меня есть свой интерес, и есть у Иванчука свой интерес. Но там независимое управление, поэтому я не вмешиваюсь в управление этим предприятием. Я там сказал, что портфельный инвестор. Ну, вы часто телефонуете Иванчуку? Да, мы общаемся, мы в хороших отношениях. Вы вплываете? Иногда мы ругаемся, но большей частью мы в хороших. Впливаю. Ну, и так, он же глава комитета управления. Ну, а я есть в этой стране то место, те люди, на которых я не впливаю. Радио «Свобода» раніше помітила, як депутат Іванчук приїхав у Верховну Раду в автомобілі разом з Коломойським. Пане Іванчук, а ви їздите разом з паном Коломойським в одній машині? Давай. Пане Коломойський, можна радіо «Свобода» дане запитання? Що ви робите в одній машині з народним депутатом Іванчуком? Підвез, він сел на вулиці, ловив таксі. А я його узнав, взяв з собою.
Андрій Іванчук зараз очолює комітет з питань економічної політики. За інформацією ЗМІ, саме цей комітет уникає розгляду законопроекту щодо акціонерних зібрань, мета якого – позбавити Коломойського реального контролю над «Укрнафтою». Хоча більша половина акцій «Укрнафти» належить державі, держава не отримала дивідендів від «Укрнафти». Ви досі очолюєте? Работает реально секретаріат, правильно? Більше всіх. Ви ж знаєте з опиту. Можете посмотрите, як ми работаем. Я хочу пообщатися з журналістом. Да, ви ще хотіли пообщатися. Ну, протокол та стенограма засідання цієї комісії мала бути оприлюднена для громадськості. Утім, поки цього не відбулося. Раніше спікер парламенту Гройсман зобов'язав заздалегідь анонсувати депутатські засідання та оприлюднювати стенограми з протоколами впродовж 5 днів після їхнього завершення.